Добрий вечір, вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Напередодні новорічних свят всі думають, от як це, власне кажучи, вже жити в 2017 році? Що б таке зробити і здійснити? І на яких основах, на яких цінностях ваші дії мають відбуватися в тому 2017 році? От, власне кажучи, щоб обговорити цю концепцію того, що ми з вами будемо робити в той рік «Червоного півня», ми запросили сьогодні до нас у студію доктора філософських наук, професора Хмельницького національного університету Наталію Петрук. Так, все-таки от утилітарно, абсолютно практично, як філософія може допомогти людині щось змінити в себе в житті? От як завжди, знаєте, як з 1 січня буду все на дієті з понеділка, припустимо, так, чи з першого дня місяця, чи зміню своє життя з 1 січня 2017 року, то як філософія людині може звичайній допомогти змінити своє життя? Філософія взагалі сприймається багатьма як дуже абстрактне знання. Абстрактне знання про космос, про буття, про все, про всі аспекти універсуму і людину в цьому універсумі. І це дійсно так. Філософія виробляє таке раціоналізоване знання про світ, власне, визначає деякі критичні підстави, так, уставлені людини до цього світу. Але водночас філософія не лише орієнтується на інформацію, на знання, як це роблять, наприклад, інші науки, конкретні науки. Філософія орієнтується дуже часто на цінності. І загальнолюдські, і екзистенціальні цінності, які стосуються існування і життя кожної людини, ідеали, переконання, не якісь навіть установки, які людина реалізує у своєму житті, які прагне реалізувати чи хоча б втілити їх в тих чи інших аспектах. Так що філософія – це дійсно універсальне знання із погляду такого світоглядного обґрунтування свого життя і своїх дій, своїх переживань і сподівань і так далі. А з іншого боку, це таке раціоналізоване, теоретичне, обґрунтоване знання про цей світ, яке ми можемо використати. Мені здається, що люди в основному сприймають це саме як теоретику, яку ніяк не прикладеш до свого життя, хоча це зовсім не так. Абсолютно не так. Абсолютно не так. І я бачаю в цьому вади викладання філософії, як в колишні часи, так і за багатьма такими тенденціями, традицією, дуже часто і сьогодні це, власне, реалізується і продовжується. Філософія, вона не може сприйматися як схема, вона не може сприйматися як якась єдина існуюча доктрина, спираючись на яку там можна реалізувати свої плани чи амбіції, чи, власне, виражати зміст своєї діяльності. Власне кажучи, це мудрість і це думка, яка розвивається. Це мудрість і думка, яка розвивається. Це втілення мудрості, це втілення тисячолітньої мудрості, але це і думка, яка розвивається за рахунок оцього можливості критичного мислення і самоаналізу. Пані Наталю, от мені здається, що на Заході все-таки якось більше уваги приділяють філософії, насправді. І багато де навіть суспільство все побудоване на цінностях певного напрямку філософії. Абсолютно вірно. Я погоджуюся з вами, оскільки реалії нашої сьогоденної освіти, особливо гуманітарної освіти, а філософія, так само як історія, чи музикознавство і мистецтвознавство, якраз відносяться до сфери гуманітарного знання, дуже великі проблеми, я схильна все-таки вважати, що це проблеми, але філософія страждає великою мірою від неуваги. Від неуваги, розумієте, вона переводиться в ранг таких дисциплін, які не є обов'язковими, профілюючими, регламентуючими. Так, вона, їй не потрібно регламентувати. Пані Наталю, але для чого взагалі ми говоримо і звужуємо тільки до освіти, коли насправді найважливіше для людини – це самоосвіта. І якщо ти хочеш щось пізнати в цьому житті, відповідно, ти сам маєш цікавитися філософією. Ну, звісно. Логічно. Я постаю тут перед вами як представник свого цеху філософського, оскільки я викладаю філософію. Але людина, яка мислить і яка любить мислити, яка
вона так чи шукає відповіді на смисли цього буття, культурного чи матеріального, чи будь-якого. Вона обов'язково звертається до філософії. Обов'язково звертається до філософії, і це дуже помітно, і це дуже помітно в нас час. От я, як приклад, хочу знову ж таки зі своєї практики викладацької привести приклад. Приклад, ну, власне, це такий загально зрозумілий факт, що сьогоднішнє покоління молодих людей, воно називається покоління Y. Так, це покоління, так, яке відрізняється від мого покоління, наприклад. Живе віртуальному світі людей X. Розумієте, це покоління, яке дуже хоче швидкого результату, яке втягнуте у інформаційні комп'ютерні мережі, яке черпає яке постійно задає питання лайка і черпає інформацію не стільки звертаючись до авторитетів чи ідеологічних систем. Мені здається, що воно так плаває поверхово, чи ні? Воно на перший погляд плаває поверхово. От незважаючи на домінуючий такий домінантний вплив оцих інформаційних технологій, людина залишається людиною. І її внутрішній світ, і сфера її духу, вона вимагає філософії. Оскільки в цьому швидкоплинному, такому крапковому нашому житті, молода людина все одно звертається до питань і намагається знайти відповідь для себе. І ви хочете сказати, що ваші студенти цікавляться філософією? Так. Якщо деякі студенти це свідомо про це заявляють, і, власне, це очевидно, то отакий, знаєте, підсвідомий інтерес до філософії, якщо можна так виразитися, він проявляється у міжособистісному спілкуванні, неформальному. Коли студент до тебе приходить і починає говорити, ти розумієш, наскільки багатогранною є особистість і наскільки вона неоднозначною ця людина є, і наскільки вона може реалізувати себе у різних сферах діяльності, духовної діяльності, в тому числі і філософії. Цікаво. Я з такими студентами випадками зустрічаюся, на щастя. Я так розумію, що горе багатьох викладачів, які цього не бачать, але у мене такі випадки є, і я дуже задоволена своїми студентами. Цікаво, все-таки, кого вони читають, ваші студенти? Східну філософію, власне сучасна сучасна культура і наука. Там люблять, так? Східну філософію і Конфуція, мудрості східної філософії, буддизмом цікавляться. Знаєте, такими течіями філософськими, які дуже далекі від такої однозначної позитивної спрямованості. Вони і раціоналістичними вченнями. Наприклад. Ніцше, Шопенгауер дуже цікавляться. Тобто це ті філософи, які... Ніцше і Шопенгауер завжди були популярні. Не завжди. Так, от мені здається, що завжди. Ну, може, так. Коли Шопенгауер почитав читати курс своїх лекцій, але це було в 19 столітті, він мав сміливість, він був сміливим. Філософ він поставив свої лекції в той же самий час, коли їх читав Гегель. До нього не прийшов ніхто. Але новий час, нові виклики, які стоять перед особистістю і перед людиною, вони, звичайно, орієнтують її на пошук якихось глибинних, таких навіть підсвідомих шарів, підсвідомих таких імпульсів, які спричиняють різні вияви людської діяльності, різні вияви творчості. Ну, мені здається, так, що в певний час дуже популярні саме були Ніцше, Шопенгауер, просто цим зачитувались, ну, принаймні, на зорі нашої незалежності це було так. І мені ще більше, от так уявляється собі, що зараз ще більше поглиблюється оце, така якась прірва навіть створюється між світом і людиною. Тобто світ може навіть якоюсь мірою і вже трохи і знищує людину. І через абсолютно, це якраз так, ще так мають бути більш популярніші, це моя суб'єктивна думка, екзистенціалісти, такі як Сарт, Кам'ю, так і Кіркегор, так? Так, особливо Сарт і Кам'ю, так, які, власне, вже ще в середині ХХ століття звернулися до проблеми людського існування, людської екзистенції. Про що вони говорили? Вони говорили про неоднозначність людської екзистенції, індивідуального, не загального існування, там десь на рівні класів якихось, форм таких державних і так далі. І абсолютно якраз не утилітарне і не прагматичне. Так, і вони як людина має жити в цьому світі, як вона має світ реалізовувати і головне, свою що свободу. Цей світ постає в їхній філософії як абсурдний світ, і людина мусить вибиратися цього абсурду. Власне, це та проблема, яка стоїть перед кожною мислячою інтелектуальною людиною, молодою людиною і сьогодні. Це ще велике щастя, що молоді діти, вони дуже чітко сприймають оці смисли і виклики техногенної, оцієї глобальної
епохи, от як ви сказали, де дійсно особистість і суспільство дуже розділені. Так, це просто дуже мурашка, розділені, це просто дуже людина розділені. Це мурашка, так, яку може знищити так, будь-що. Тому проблеми існування, проблеми вибору, вибору свого життя, вибору діяльності, проблема людської свободи, чи як відповідальності, чи як все дозволеності, це проблема екзистенціальна. І але вона стоїть але перед... ж, пані Наталю, завжди проблемніше жити вільною людиною. Це завжди світ тебе буде не сприймати. І завжди легше жити рабом. Завжди легше жити рабом, завжди легше, коли тобою керують, коли тобою маніпулюють, можна пристосуватися, так, можна, але розумієте, ціннісний, така ціннісна значущість такої людини, вона, звісно, не найкраща і не найвища. Незважаючи на так, незважаючи на те, в будь-якому випадку має право на життя? Має, звичайно, має. Звичайно, має. Маса завжди є маса, і вона повинна бути. Повинна бути. Але перспективу розвитку визначає якраз особистість, і вона дуже часто не схожа на масу. Вона виділяється, вона виокремлюється. Ну, але якщо ти хочеш бути цією особистістю, ти маєш розуміти, що тобі час від часу будуть давати по шапці. Абсолютно. І будуть підстригати оце до рівного, до рівненького. Так, намагатися. Хоча б намагатися. Так, хоча б намагатися. Так. Тобто не виходить, завжди, що філософія – це шлях, як протистояти саме тому, щоб тебе не вирівняли. В тому числі, крім цих універсальних, глобальних таких проблем, які завжди ставила і вирішувала філософія, вона якраз вчить людину. Вчить людину, як бути не схожою на масу, як виділятися з неї, як протистояти, як виділятися із світу абсурдності. Абсурдності. Маса багато в чому стверджує цю абсурд, цей абсурд. Тому що, напевне, цьому абсурд не має виглядати так, таке життя, яке у нас входить в схему. Ти народився, пішов в школу, одружився, народив дітей, помер, правда? Так. Будь-яка людина, яка вже трошки думає, вона хоче, можливо, вистрибнути з цього стереотипу. Так, так. Вона намагається вийти, про це екзистенціалісти, всім нам відомі і улюблені наші філософи, говорять, вони намагаються вийти за межі абсурдності цього світу, за межі загального абсурду, знайти ті смисли, які орієнтували б цю людину на життя і на творчість. А як ви думаєте, все-таки, ну, кого треба почитати людям, щоб знайти сенс життя? Тому що сенс багато життя, хто зараз розгублений, світ такий важкий, він так швидко змінюється, люди не пристосовуються до цих обставин, хоч насправді нічого не міняється. Ну, хто хоче, може почитати Маркса, сенс життя, там досить однозначно окреслений комунізм і загальна рівність, чи Леніна. А якщо говорити про такі серйозні підстави так, людського існування, то дійсно треба читати екзистенціальну прозу. Якщо не таких теоретичних філософів, як Гайдеггер чи Ясперс, але літературу… Ну, вони вже дуже такі закручені, особливо Ясперс, звичайно, і складні для надзвичайно. Так. Але літературу, екзистенціальну прозу обов'язково. Сартр, Кам'ю – це, звичайно, європейські величини, про яких ніколи не можна забувати, але можна звертатися і до української літератури, підмогильно. Це розстріляне покоління 30-х років, воно екзистенціальне змістом і смислами. Так. Підмогильний, так, хвильовий. Це обов'язково. Це, ну, я думаю, що Валеріан, так, я теж. Валеріан Підмогильний, насправді, це такий зразок українського екзистенціалізму. І тому от всі ми, серйозно, наші глядачі, вам чесно радимо, почитайте Валеріана Підмогильного. І, звичайно, треба ж пам'ятати і про Сковороду. Про Сковороду, так, про Сковороду, теж один із моїх улюблених філософів. Філософів українських, філософ, який втілює українську традицію культурну і інтелектуальну. Я на цьому наголошую завжди. І екзистенціальну. Трошки відійдемо від сфери духу, свободи вибору і екзистенціалізму. Все-таки, як практично філософія? Може, хтось хоче заробити грошей? Це прекрасно роблять. То що йому треба читати, якщо людина хоче чисто практично і прагматично жити? Для чого йому ці духовні сфери? Ні. Якщо хоче практично жити, але заробляти при цьому, і знати філософію, і заробляти при цьому трошечки грошей, треба читати саме філософію.
філософів. Так, може й багато так. Розумієте, багато хто, якщо раніше так превалювала тенденція щодо розуміння філософії як от такого абстрактного знання, яке не має відношення до проблем сучасності, політики, життя і так далі, то з цим вже зараз важко погодитися. Найбільш видатні філософи сучасності, вони обов'язково розробляють теорії чи стратегії, які з успіхом потім використовуються політиками, управлінцями і так далі. Зокрема, от є такий німецький філософ Юрген Хабермас. Хабермас дуже багато працює як консультант навіть політичних партій. Так. Тобто фактично він своєю філософією спрямовує ціле суспільство до якогось руху в певний бік. Так. Це стосується ще Джон Роулс, який писав про справедливість колись, також реалізує. Тобто виникає нова галузь знання – політична філософія. Політична філософія, де такі універсальні цінності філософські використовуються, як, так би мовити, в прикладному цьому політичному сенсі, в політичному політичних вимірах. Це навіть, до речі, можна навести приклад наших українців. Я була дуже здивована, коли нещодавно мій знайомий хотів відвідати лекцію «Чорний лебідь», написав автор. Ну, філософ, який в Києві проводив свою лекцію, квиток на лекцію філософа коштував 10 тисяч гривень. Уявіть собі. Я була шокована. І більше того, зал був забитий. Ну, розумієте, для багатьох це кон'юнктура, для багатьох це модно. От ходити на ті лекції, слухати таких модерністів, філософів. Ось, але філософія, навіть поза цією сьогоднішньою кон'юнктурою, вона завжди включалася у вирішення практичних проблем. Якщо вже точно хтось хоче досягти успіху і заробити грошей, то треба почитати от такого відомого неопозитивіста початку ХХ століття, поляка Тадеуша Катарбінського. Він вважається основоположником цілого напрямку філософії, праксеології. Боже мій, що це таке? Так, філософія, яка розглядає різні види діяльності. Зразу видно, що я, напевне, не хочу заробити багато грошей, бо я його не читала. Різні види діяльності вивчає і розглядає з погляду можливостей і ефективних шляхів досягнення успіху. Успіху, так. Багато різноманітних практик, управлінських, практик менеджерства, так чи інакше, посилаються на праці цього філософа. Філософа, який багато в чому визначав орієнтири от такого практичного спрямування, реалізації практичного змісту філософії. Хоча, звичайно, абсолютизувати цей практичний чи утилітарний зміст того чи іншого вчення зовсім не треба. Зовсім не треба. Якщо, наприклад, сучасні молоді люди хочуть бути організованими, функціональними, цілеспрямованими і жити в дуже хорошому суспільстві, хай почитають Вебера. Вебера, його протестантську етику праці. Протестантську етику праці, де йдеться взагалі про цінності, які визначили динаміку і рух європейського суспільства. Всі ж дуже хочуть до Європи. Треба орієнтуватись на цінності, які визначають життя європейської людини. Хоча це, звичайно... Зараз багато хто в зв'язку з тим, що ці роки в нас, цей рік, напевне, 500 років реформації. Так, ми відзначаємо, скажімо, активно лобіюється протестантський рух. Чому? Тому що вони говорять, що саме протестантські цінності і ідеї лягли в основу найбільш багатших суспільств. Тобто, якщо в країні домінує протестантство, значить ця країна на висоті рейтингів найкращих для життя і найбагатших країн. Ну, я б не сказала, що саме протестантство, абсолютно тільки протестантські цінності і протестантські ідеї визначили взагалі оці найбагатші суспільства і найбагатші цивілізаційні такі утворення. Ну, принаймні, вони про це твердять. Так. А вони твердять, вони в деякому відношенні мають, так, в деякому вимірі мають рацію, звичайно. Оскільки саме протестантська етика праці сформувала людину, яка працює. Яка має отримувати прибуток. Так, не працює не для свого марнославства, не для цього абстрактного збагачення, чим, наприклад, грішать дуже багато наших сучасників, а працює на результат, на прибуток, на те, що... Мені здається, у них ще дуже поширене це гасло, що це все-таки має бути чесна праця. І чесна праця, так. Тобто вона працює чесно і заробляє чесно. Так, так. І все це було якраз визначено
якраз от тими ідеями, цінностями, які декларував протестантизм. Реформація. Реформація – це не тільки протестантська церква, це широкий культурний рух. Це культурно-історичний рух, розумієте? Так. А протестантська церква – це лише один з аспектів, один з гвинтиків цієї доби. Ну, бачите, вже представники культурного руху реформації вже ніяк себе пропагувати не можуть, а можуть тільки протестанти, які дожили до цих часів. Вони дуже чітко визначену мету, як ви розумієте. Вони не мислять про такі цивілізаційні перспективи і цивілізаційні результати. Пані Наталя, все-таки в часи такої кризи, знову повертаємось до нашої теми, і зараз ми бачимо, значно збільшилась кількість самогубств, і взагалі люди, справді, вони втрачені. Їм все-таки треба думати, мені здається, більше про не про прагматизм заробляння грошей, а може щось про більш духовну плану. Про свою власну душу так, і про своє власне внутрішнє. І що би ви радили почитати? Тому що для мене, наприклад, улюблена моя настільна, я б так сказала, довгий час була книжка. Це все-таки наш киянин Микола Бердяєв. Його книжка «Самопізнання». Що би ви порадили, от, наприклад, і хтось би зацікавився, і раптом би відкрив щось для себе там нове щодо сенсу буття? Щодо сенсу і щодо можливостей вийти за межі запрограмованого такого, знаєте, заінституалізованого, знайти себе, можна почитати Фрома, Еріха Фрома. Це прекрасний психолог, прекрасний філософ. Так. Ну, і можна навіть і до Юнга там трошки, щоб ще про колективне несвідоме раптом згадати. А якщо взагалі хтось такі любить екстремальні такі вияви такого філософського чи психологічного, психологічної реакції на ось реалії, так, неоднозначні реалії буття, то хай читають Стівена Кінга хоча б. І бояться, так? І бояться, що може бути з людиною, коли вона попадає от в це такі пограничні ситуації. Пограничні ситуації, або хоча б в те, що психологи називають екзистенціальним вакуумом, екзистенціальною фрустрацією, коли людина не може знайти себе. Коли людина не може знайти себе, тобто коли її людина... треба посунути в дуже страшну налякати, і вона тоді знайде себе. Не обов'язково налякати. Можна налякати. Це якраз пошук смислів. Пошук смислів зовнішніх до цієї ситуації вакууму. Цікавий погляд на Стівена Кінга. Так. Ну, це якщо розвиваючи ідею Стівена Кінга, але, власне, ці ідеї якраз розвивали екзистенціалісти і неофрейдисти. Так. Стівен Кінг – це ці Кінг. Трошки неоднозначний, як ви розумієте, письменник і хоча між іншим, мені здається, він замахується на вирішення багатьох глобальних питань. Тобто він думає, так, що я дам відповідь на такі-то питання у своїх творах. Ну, можна позаздрити сміливості цього американського письменника, але набагато кращі шляхи пропонує така філософія. Саме екзистенціальна філософія, так? Набагато краще. Пані Наталю, у нас програма вже добігає до кінця. Все-таки, що би ви порадили нашим глядачам? От як от жити мудро і філософськи ставитися до всього? От у вашому запитанні відповідь. Жити мудро і по-філософськи ставитися до всього. Інакше в цьому світі не виживеш. А якщо конкретно... Це не все так просто. Це дуже непросто. Це дуже непросто. Але я хотіла б, щоб люди, так, знаєте, надійно себе почували в цьому житті. От надійно, стабільно в сенсі душевного такого існування. Цьому треба вчитися. Ну, коли грунт вибивають з-під ніг, важко себе почувати стабільно. Треба боротися, як говорив колись екзистенціаліст Кам'ю. Я бунтую, ми всі існуємо. Треба боротися і треба не миритися. Взагалі, найкращим подарунком і для бюрократії, для влади грошей, чи політичної влади, для демагогів різних, це людина, яка не хоче боротися, яка піддається. І людина, яка байдужа, піддається і яка, розумієте, вже вперед визначена до цієї поразки. В будь-якій ситуації треба боротися. Це як ця притча про жабку, яка збиває масло. Так, я тільки що про це згадала, просто смішно так вийшло. Але людина, яка... ми повинні виживати, розумієте, людина – це така висока сутність, яку не можна так просто знищити. Не можна, це... Зрештою, вона богоподібна. Богоподібна. А якщо вже звертатися ще до нового філософа, дуже я люблю цього філософа Льва Гумільова. Ой, прекрасний філософ. Так. Людина – це втілення великої енергії космосу. Енергії космосу, і вона повинна реалізувати цю енергію, вона повинна вижити.
Вона повинна, не всі будуть пасіонаріями, звичайно, але саме ці пасіонарії будуть визначати шлях і перспективу, якою ми будемо рухатися. Тобто в цьому світі дуже все непросто, дуже складно. Але я вважаю, що людина повинна залишатися людиною в будь-якій ситуації. І боротися. І боротися, так. І боротися, і виживати. Дякую вам за ефір. Я думаю, що нам, принаймні, обидвом було цікаво. Не знаю, як вам, наші глядачі. І кажу, як завжди, свою коронну фразу. Взагалі, любіть життя і читайте філософів. Вони вас багато чому навчать. До побачення. До побачення.